Субота, 2 квітня на календарі. Вечірній ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує інформаційний випуск. В студії Павло Москальов і я вас вітаю. Уявіть собі, в обласному центрі розпочала мовлення перша FM-станція. Суто миколаївська FM-станція. «Миколаїв FM». Як пройшов перший ефір, дізнавалась наша знімальна група. Доброго ранку всім нашим радіослухачам, всім, хто приєднався до нашого ефіру, а в ефірі зараз радіо «Миколаїв FM». Ці слова радіослухачі змогли вже в сьогоднішню ранку почути на FM-частоті 92. О 8.10 в ефір вийшла програма «На всі 100». Двоє ведучих, добре відомих миколаївському радіослухачу, Андрій Тюрінков та Анжеліка Тимчій, зробили все, аби ранковий ефір був і цікавим, і корисним. Наша утренняя передача, программа, мы так предполагаем, что она будет самой ударной такой информационно насыщенной передачей. Мы ее ведем вдвоем с Андреем Тюренковым, и мы ее назвали «На все 100». Почему так? Мы долго думали над названием, хотя что-нибудь такое интересное, оригинальное. И вот мы подумали, либо назвать 2 по 50, но как-то с каким-то намеком идет. А вот, либо на все 100. Залишили другий варіант, адже цей ефірний відрізок триває рівно 100 хвилин. Програма планується інтерактивною з гостями. Ну, головне – це привернути увагу миколаївців до свого інформаційного радіо, адже ми знаємо, що безліч радіостанцій FM-діапазону сьогодні існують в Миколаєві, працюють. Але це все ж таки не місцеві станції, це мережеві станції, які, власне, мають на меті заробляти, розважаючи. Нова радіостанція буде кардинально відрізнятись наповненням ефіру. Програми будуть цікаві, в першу чергу інформаційні, але обов'язково креативні, розраховані на будь-якого слухача. Над назвою нової FM-станції теж думали довго. Навіть хотіли оголосити конкурс. Проте, обміркувавши все, зупинились на добре відомій, фактично брендовій назві. Ми залишили назву «Миколаїв», додали «FM», мабуть, для того, щоб, ну, по-перше, прив'язати до території, щоб всі розуміли, що це саме Миколаївське радіо. А по-друге, історично перша радіопрограма, перше радіо, яке з'явилося у Миколаєві, воно називалося «Радіо Миколаїв». Добрі старі традиції, професійний креативний колектив. Що ще потрібно для успішної реалізації будь-якого проєкту? Все це є на радіо «Миколаїв FM». Тож вдалих ефірів вам, колеги, і гарного слухача. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві завершився опалювальний сезон. Відповідне рішення прийнято виконкомом Миколаївської міської ради. У рішенні виконкому Миколаївської міської ради йдеться про припинення подачі тепла на всіх об'єктах, крім дошкільних закладів, лікарень, пологових будинків та амбулаторій. Припинення теплопостачання обумовлене підвищенням середньодобової температури повітря до плюс 8 градусів. Згідно з документом, начальники управління освіти та охорони здоров'я мають звернутися до теплогенеруючих підприємств з переліком об'єктів, які повинні опалюватися надалі. Розрахунок вартості наданих послуг, пільг та субсидій виконуватиметься, виходячи із фактичної дати відключення тепла. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. У департаменті житлово-комунального господарства міста Миколаєва відбувся інформаційно-роз'яснювальний семінар з представниками ініціативних груп щодо створення та реєстрації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ініціатор семінарів, які вже стали систематичними, департамент житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Протягом декількох годин заступник директора департаменту Олександр Єпін освітив ряд актуальних питань щодо створення реєстрації об'єднань, передачі громадам функцій по управлінню житловим фондом. Це ініціативні групи по створенню ОСББ. Щоб многократно не повторять одно і те ж, ми вирішили вести в такому плані роботу з ініціативними групами. Приходить вся ініціативна група, хоч 3-4, хоч 5 чоловік, і ми всім всей инициативной группе рассказываем ту информацию, которая им необходима, мы считаем. Спеціалісти департаменту довели до відома присутніх інформацію про діяльність їх організацій та відповіли на багаточисельні питання. Додатково учасники семінару отримали інформаційні матеріали та буклети з організації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Врадіївського району разом із волонтерами та місцевими чиновниками зібрали та відвезли гуманітарну допомогу для земляків, які на даний час перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.
Громадські організації «Солдатські матері в Радіївщини» та «За справедливість» вже вкотре закликали небайдужих жителів Радіївського району допомогти зібрати гуманітарну допомогу для земляків, які виконують військовий обов'язок на передових позиціях в зоні проведення антитерористичної операції. Хочеться подякувати всім, хто залишився небайдужим до цього нашого звернення. Збирали допомогу, як кажуть, всім світом. Долучились місцеві підприємці, чиновники, школярі і навіть вихованці дитячих садочків. Люди не стають байдужими до цього, що горе в цій нашій країні. Коли вона вже закінчиться, я не знаю, але хотілося, щоб поскоріше, тому що і нам важко, і їм важко. Ну, просимо миру. На передову відвезли продукти харчування, домашню консервацію, засоби особистої гігієни і теплі речі. На прохання бійців волонтери також привезли бензопилу. І вже традиційно дитячі малюнки, які служать хлопцям на передовій в якості оберегів. Коли батько бачить, як із своєю рукою намальований цей малюнок, то хлопці не зустаються, знаєте, просто. Я вам навіть не можу сказати, яке в них всередині отака, знаєте, ото така є, кажуть, хвилювання, а це не просто хвилювання. Ми інколи бачимо, як наші хлопці навіть плачуть. Сльози, щастя того. Разом з волонтерами в зону АТО приїхав і очільник в Радівського району Василь Жусан. Військові щиро подякували за допомогу і висловили надію на якнайшвидше закінчення війни. Катерина Лисюк, Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. 7 комплектів комп'ютерної техніки «Приватбанк» передав Миколаївській дирекції державного підприємства «Укрпошта». Нове обладнання встановили у групі контролю та обробки первинної документації. Вже 3 роки «Укрпошта» успішно співпрацює з «Приватбанком». Спільно реалізують програму з установки посттерміналів у найвіддаленіших відділеннях Миколаївщини. Відтак місцеві жителі мають змогу знімати гроші з карток і тут же розраховуватись за комунальні послуги. Мы поддерживаем национального оператора почтовой связи, идти в ногу со временем и еще лучше работать на рынке. Мы постоянно как бы модернизируем нашу технику. В данный момент, если вы были последнее время в отделениях Приватбанка, вы видели, что мы работаем уже на планшетах. И мы освобождаем свой технический парк компьютеровый, помогаем организациям, которые с нами сотрудничают. Подаровані «Приватбанком» комп'ютери вже активно використовуються за призначенням. Незважаючи на великий розмір монітора, ця техніка компактна та зручна у користуванні. Її можна легко переставити з одного місця на інше, підключити до мережі інтернет за допомогою Wi-Fi. Це безцінний подарунок, який наші партнери нам презентували. Это облегчает задачу при наборе операторов, при формировании электронных реестров. Количество платежей у нас увеличивается, поэтому техника должна быть современной. Оператор поштового зв'язку Тетяна Щербина працює на «Укрпошті» вже понад 20 років. Її основні функції – обробляти прийняті від населення квитанції за одержані комунальні послуги. Новим комп'ютером радіє. За робочий день жінка вручну набирає до 500 платежів та заносить до електронної бази. Вони присилають нам, ми обрабатуємо і відправляємо на підприємство. Благодаря цим комп'ютерам у нас улучшилась робота. Ми стали швидше працювати, формувати платежки, набирати квитанції. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятнадцятий раз Миколаївський зоопарк відзначив День птахів. Цієї суботи на відвідувачів в рамках свята чекали концерт, конкурси та цікаві розповіді про пернатих. Міжнародний день птахів проходить щорічно в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». І не випадково саме у квітні. 1 квітня 1906-го підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Крім цього, це час прильоту пернатих із зимівель. Повернення птахів святкується також як прихід весни. Вперше цей день, як масове дитяче свято, стало проводитись в Сполучених Штатах Америки. Потім до цього долучились і зоопарки. Не только Николаевский зоопарк отмечает прилет птиц, его отмечают во многих зоопарках мира, да и не только, разные организации, которые природоохранные занимаются защитой природы и изучением ее, тоже отмечают этот замечательный, знаменательный день. Мы уже как бы традиционно с прилетом птиц празднуем окончательную победу весны, что зима уже ушла, хотя по погоде сейчас сильно не скажешь, но зима борется, у нас постоянно что-то напоминает о себе.
Однак з природою не посперечаєшся, весна бере своє. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Так вирішили в Миколаївському зоопарку. Відвідувачам запропонували розфарбувати шпаківні, що потім будуть розвішені по всій його території. Хотіли би подарити нашому лучшому зоопарку України наші скворечники. Ми розрисовуємо з дітками їх і хотіли би немножечко ще подарити такий от маленький, от такий от красивий нюанс. Миколаївський зоопарк святкування Дня птахів цього року переніс лише на день, але причина вагома. Це традиційний праздник, ми відмічаємо більше 15 років вже. В принципе, День птиц вообще 1 апреля, Международный день птиц празднуется. Ну, перенесено у нас на 2 апреля, так как просто сегодня суббота, и все малыши, которые хотели принять участие в нашем празднике, они сегодня празднуют не только День птиц вместе с нами, но еще и день начала каникул. Крім розмалювання шпаківель, організовували численні конкурси, переможці яких отримували призи. Тож для дітлашні канікули розпочались вдало. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського міського палацу культури та мистецтв відбувся майстер-клас із малювання для всіх бажаючих. Навчав зам образотворчого мистецтва відомий миколаївський художник, член Союзу театральних діячів України Сергій Пантелейчук. Сергій Пантелейчук з дитинства займався малюванням і повністю присвятив образотворчому мистецтву все своє життя. Художник багато років пропрацював художником-бутафором в театрах України та за її межами. Його пристрасть до малювання не згасла з роками. Тепер він ділиться нею зі своїми учнями у власному класі малювання та проводить майстер-класи для всіх охочих. В бардаке роздається іскусство. Найбільше впечатлення, коли люди переходять з потухшими очима, а уходять з гарячими очима і іскорки в очах. Це найбільший, можна сказати, результат уроку. Для першого заняття художник запропонував учасникам заходу намалювати натюрморт у техніці графіка. За словами Сергія Пантелейчука, це достатньо складна техніка, та нею легше і швидше оволодівають новачки, аніж люди з певними академічними навичками. Та головне, на думку художника, щоб людина хотіла малювати. Мені подобається рисувати комікси, тому що з об'ємом я працюю дуже рідко. Там всякі, я чаще рисую всякі лінії, палички. Простых персонажей. Меня сюда привела мама, потому что она говорит, что у меня есть талант, мне надо сюда ходить. Людмила Жедецька займається у студії Сергія Пантелейчука близько року. Малює з дитинства, особливо полюбляє малювати пейзажі зі свого балкону. Нещодавно Людмила зламала руку, та навіть це не завадило їй прийти на майстер-клас до свого вчителя. Я всю життя любила це діло. Ну як, родители сказали, що образування має бути технічним. Горшками сить не будеш, розрисованими. Ну от пішла на пенсію, займаюся любимим ділом. Внучку приобщаю к этому ділу, їй теж дуже подобається. В процесі роботи художник завжди закликає учнів малювати, як їм хочеться, і як вони це відчувають. Адже, за словами Сергія Пантелейчука, у процесі малювання головним є не техніка, а почуття людини, які йдуть із середини. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Живопис і графіка. Саме під такою назвою відкрилась нова виставка у галереї на Спаській 45. Її автор – відомий миколаївський художник Рустам Мірзоєв. Далі – Артур Зайонс. Попередній виставковий сезон Рустам Мірзоєв закривав свою експозицію із точно такою ж назвою. Темою були непримітні куточки Миколаєва. Сьогодні ми теж побачили міські етюди. Это очень теплые, добрые, душевные работы, без надрыва, без пафоса, без попытки подсунуть что-то другое, да, вот как-то показать, приукрасить. Вот как есть, но с любовью. Роботи для виставки, за словами автора, створювались більше, ніж півроку. Місця, будинки, зображені Рустамом – частина історії. І раніше або пізніше вони зникнуть з вулиць Миколаєва. Є, вони поки є, їх все менше. С каждым годом стремительно количество уменьшается, но пока есть еще. Ну здесь, кроме самих зданий там и мест, ну еще главное, что меня интересует освещение, чтобы был солнечный свет какой-то, ну либо туман, не просто там, серый день, ну вот какое-то выразительное состояние. Всі охочі зможуть побачити роботи Рустама Мірзоєва до 21 квітня. Вхід до галереї вільний. Артур Зайонс, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Грайте струни душі.
Під такою назвою в Миколаївському коледжі культури і мистецтв відбувся обласний огляд народно-інструментальної музики. Свою програму представляли виконавці із 17 районів Миколаївщини. Вони продемонстрували майстерність гри на народних інструментах. Я граю на баяні, готувався довго, ходив на уроки у школі, з вчителем займався. Я граю на акордеоні та фортепіано, але тут буду грати на акордеоні. Готувалася довго і старанно. Досвід таких творчих змагань у виконавців різний. Ми постійно беремо участь в конкурсах різноманітних, а на сьогоднішній конкурс, де народні інструменти, добре, то ми приїхали вперше, дійсно. Хоча у нас інструментальний ансамбль працює вже досить довгі роки. Мета проведення подібних заходів – підвищення рівня аматорських колективів, надання їм можливості показати свою гру на професійній сцені. Я цей захід називала б святом народно-інструментальної музики, тому що ми сьогодні маємо таку можливість послухати аматорські колективи з всієї області, з районів нашої Миколаївщини. Велика кількість учасників і шанувальників інструментальної музики засвідчила – свято справді вдалося. Наталя Рогозіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Ми вже розповідали про перемоги миколаївських фігуристів, і ось нещодавно вони знову зробили фурор на двох престижних змаганнях в Харкові та Івано-Франківську. Звідти вони привезли загалом 15 медалей. Всеукраїнські відкриті змагання у Харкові для наших юних спортсменів стали найбільш врожайними – 9 медалей, з яких 4 золотих. Судді дивувались, адже Миколаїв – місто, де фігурне катання популярністю не користувалось. Проте наші фігуристи демонструють з кожним разом все кращі результати. Тренери не бояться ускладнювати програму. У старших була більш складна програма, у малышей, от трьохліток, п'ятиліток, ми ускладнили програму, поставили більш складні елементи, вже для них це складно, це вальсова тройка перекидної, тобто це рідко хто робить. Тому ми зробили удар на тренуваннях і на програмах, от іменно на ці елементи. Крім того, з командою почали працювати професійні хореографи, що тільки додало програмам грації і краси. Когда мы сюда пришли, а это было после Нового года, тут уже была как готова программа. Но не хватало рук, движений, пластики вообще. И наша задача была поставить детям просто руки, голову, может где-то добавить артистизма. Чтоб музыку начали слышать, потому что у них идет порядок движений, трюков, и они должны это сделать. Наша задача была научить их слушать музыку, чтобы они вовремя делали какой-то девочкам добавить немножко женственности. Результат побачили на ковзанках Харкова та Івано-Франківська. Дикі танці Руслани Москаленко принесли їй золото. На льоду енергії, грацію вона не поступила своїй відомій тестці-співачці. Справжнім відкриттям стала Анастасія Лаврова. Вона вперше поїхала на змагання такого рівня і одразу золото. Я багато тренувалась, було трудно, я змогла добити перше місце. Наполегливо тренувались усі. Миколаївська команда дуже дружня, тому погано виступити, підвести товаришів. Займалась я кожен день, крім вихідних, і два рази в день навіть займалася. Ну, это на протяжении больше, чем 3-4 месяцев. Все, что как бы зависело от тренера, она мне дала. Ну, а то, как я этим воспользуюсь, это уже другой разговор. Найбільшою кількістю медалей в команді за підсумком усіх сезонів може похвалитись Кароліна Макеєва. В Харкові вона також вибрала перше місце. Але чи не найбільшу гордість і посмішку викликають найменші члени команди – трирічний Петрик Кораблін та чотирирічна Віталіна Макарищева. Вони – двократні бронзові призери. Морячок у виконанні Петрика покорив усіх. Непоміченою не залишилась і Лайза Мінелі у виконанні теж золотої медалістки Софії Рейцин. Наших фігуристів помітили. Вже зараз у початковій групі займається понад 20 новачків. Батьки, віддаючи свою дитину на фігурне катання, бачать перспективи. Та й у досвідченій команди великі плани на майбутнє.
Мы планируем в сезоне 2016 года, который начнется в сентябре, проводить, во-первых, всеукраинские соревнования по фигурному катанию на Кубок Украины. У нас здесь, в Николаеве, к нам уже обращался президент Федерации фигурного катания Евгений Ларин с этим вопросом. Также мы собираемся проводить, опять же, всеукраинские соревнования среди любителей. Это МДГО, Всеукраинская лига фигурного катания. Тоже здесь они собираются быть у нас. Вот. Ну и, конечно, мы собираемся выходить на более профессиональный уровень. Однак на 5 місяців ковзанка закривається, і всі плани тренерів і спортсменів можуть опинитися під загрозою. Це дуже тривала перерва у тренуваннях. Один з варіантів – створити школу олімпійського резерву. Але на це потрібно багато часу. Тому миколаївська команда шукає підтримки у влади та благодійних організацій. І власними силами робить усе, щоб зі змагань повертатись перемогою. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були, власне, події суботи 2 квітня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я вам бажаю приємного вечора, продовження на телеканалі «Миколаїв» і також гарного відпочинку найближчої неділі. До побачення, до зустрічі в ефірі.